Здається, за всю багаторічну історію своєї роботи спортивний комплекс хімікотехнологічного університету нашого міста не бачив такого божевілля і шаленого драйву, пристрасного запалу, піднесеності, натхнення, великої емоційної напруги, які протягом 6 годин безперервно і без зупину були притаманні міжнародній фітнес-конвенції «Four Fight Day» Дніпро-2019, що відбулася з рекордною кількістю учасників для нашої країни близько 1500. Докупи для занять в один імпровізований клас були зібрані фітнес-інструктори, тренери і спортсмени професійних команд, аматори, а також усі, хто свідомо обрав для себе здоровий спосіб життя та бажає продовжити молодість і поліпшити стан власного здоров'я. Вони занурювалися, опановували і удосконалювали свої знання почергово у декількох напрямках уроків занять. Это кенгаджам, функционал тренинг, зумба, динамик постурал. Это важное направление сейчас в фитнесе. Это все про здоровье. Говорят за все цифры. В прошлом году было 750 человек, в этом году 1500. Для меня это есть показатель. Естественно, есть ошибки, которые были допущены, но они будут изменены, и в следующий раз еще будет топ. Від побаченого емоції зашкалювали навіть у досвідченого міжнародного презентера Марко Кержака зі Словенії, який разом з іншими своїми колегами з Греції, Хорватії та України брав участь у звітній міжнародній фітнес-конвенції. Окрім рекордної кількості учасників, закордонних фахівців вразив і високий рівень як організації і проведення заходу, так і якість підготовки тутешніх інструкторів та тренерів, які не сидять склавши руки, а постійно і системно удосконалюються. Тому він залюбки пообіцяв приїздити до Дніпра і в майбутньому, щоб і надалі допомагати поліпшувати та покращувати рівень підготовки місцевих тренерів. Я приємно вражений. Це топ-рівень, який відповідає кращим європейським взірцям. Тут вирують такі пристрасті, шалена енергетика, і я з задоволенням і надалі буду сюди приїздити з навчальними програмами, щоб допомагати удосконалюватися вашим тренерам та інструкторам. Як справжній професіонал, Марко разом з іншими своїми колегами в області фітнесу та спорту протягом звітної конвенції щедро ділилися своїми знаннями зі сцени, надихали і заряджали усіх учасників, кожен з яких щось почерпнув корисне для себе. Хтось отримав нові знання і навички для тренувань, наповнився свіжими ідеями від інших і поділився власними, як говорять, себе показав, на інших подивився. Багато інструкторів, що називаються, знову завелися через брак з різних причин останнього часу яскравих емоцій і вражень. Ще для великої частини учасників заходу він став місцем чергової зустрічі і спілкування знайомих і друзів. Така собі фітнес-тусовка. Зрештою, загалом подія була покликана і виконала своє головне завдання – подальша популяризація і розбудова фітнесу, заняття, яким на сьогодні не лише модна тенденція і чудова можливість цікаво та змістовно провести час. Він легко допоможе подолати фізичні труднощі та покращити настрій, стимулює тіло на досягнення фізичної краси, здоров'я, що приносить нашому організму максимальну користь. Всі займаються фітнесом, всі ходять в тренажерний зал, тому важливо бути в тренді, підтримувати здоровий образ життя і відчувати себе живим, здоровим. І коли ми знаходимося в такій тусовці, ми все-таки живі. Життя – це рухання. Люди повинні розуміти, що все, що відбувається в рухі. І якщо є рухання, є якийсь поток, ми для цього привлекаємо, щоб виходило це все в маси і було весельем, а не просто «Ой, це тільки для тренерів». Ні, це для всіх. Це хороша фізична нагрузка. И когда пульс превышает 120 ударов в минуту, тогда начинается процесс ускорения метаболизма. А значит, все клетки обновляются, и мы делаем добро для каждого человека и несем здоровье в социум.